Реабілітація ветеранів війни та літнє таборування дітей. Центр патріотичного виховання імені Мирона Забарила, що у Кубаївці, продовжують розвивати. Учасники бойових дій, волонтери, активісти та влада роблять усе можливе, щоб продовжити справу нашого героя Мирона Забарила і якнайшвидше відчинити двері центру. Оглянути приміщення мали змогу усі охочі, адже зустріч провели у храмове свято Кубаївки. Минулого року у Кубаївці відкрили Центр військово-патріотичного виховання та допризовної підготовки і освятили початок робіт. За цей час вдалося зробити чимало, зокрема площу перед будівлею, посилити фундамент та відремонтувати приміщення. Попереду ще внутрішні і зовнішні роботи. Попри ще незавершений загальний процес, тут є місце для таборування пластунів і учнів Коломийської громади. У нас є програма якраз підтримки цього центру. Тут є, в програмі є 800 тисяч. Дорога зроблена, це по програмі благоустрою. У нас є програма озеленення, тобто всі ці такі викошування, це все, це робили комунальні наші підприємства, асфальт стелили наше комунальне підприємство. Уявіть собі, що десь через два тижні ми очікуємо, що тут почнеться вже такі таборування. Уявіть собі, знаєте, коли є такий асфальт, як діти люблять, чи на самокатах, чи на велосипедах, чи малювати. Це дуже суттєве доповнення якраз, бо перебувати просто чи в приміщенні, чи в палаці – це одне. А коли є цей асфальт, побачите, скільки буде породжено тут і змагань, і різної такої корисної справи, щоб забрати дітей від гаджетів. Від маленької дитини виховувати, щоб в душі звучав оцей гімн. Ще не вмерла Україна, щоб в серці була віра, любов і все надія. Так. Натхненником створення Центру військово-патріотичного виховання на базі колишнього будинку культури був герой Мирон Забарило. Його разом з побратимом Володимиром Островським вбили російські окупанти. Щоправда, наші ветерани війни обіцяють продовжити справу героя і втілити в життя його мрію. Наш побратим, наш натхненник, людина, яка займалася цим всім рухом, і добровольчим, і військово-патріотичним вихованням Мирон Забарило загинув. І сьогодні стало актуальне питання, ким же ж його замінити. Ми бачимо, ми ветерани війни, які зараз там знаходимося, які ми воюємо, ми бачимо на це місце тільки людину з військовим досвідом, яка пройшла горнило війни, яка на собі відчула цей біль втрат, взривів, стрільби. От така людина повинна зараз зайняти це його місце і далі рухати цю справу. Сьогодні ми думаємо з побратимами, обговорюємо це питання, шукаємо таку кандидатуру. Можливо, хтось з хлопців зараз дуже багато вернеться з війни, хлопців, які вже будуть статусом учасників бойових дій, ветеранів війни, може хтось з них. Але це має бути людина військова, це однозначно. На цьому будемо стояти, наполягати. Також у Кубаївці є алея слави. Таким чином ветерани війни, волонтери та активісти хочуть вшановувати наших героїв і навчати ще більшого патріотизму нашу молодь, розповідає волонтер, депутат Коломийської міської ради Микола Андрійчук. Це патріотичне виховання продовжити тим будинком, щоб вони мали своє щось. Задум був у нас в селі, в Саджурці, що це такий буде будинок пласту. Але потім чуть ширше подумали, значить, патріотичне виховання всієї молоді, а доєдналися у нас в ветеранський простір. І це було чудово, тому що такі люди, як Мирон Забарило, шкода, що він загинув два місяці тому на оцій проклятій війні, тому що ця людина вдихнула, була життя із своїми побратимами. Вони, отой минулий рік, вони кожних вихідних, субота, неділя, вони тут жили оцим проектом. Я думаю, що Мирон Забарило, Островський Володимир, Жмур, вони би були дуже щасливі, побачивши отаке, як ми сьогодні бачимо. Основна його задача у нас зараз, як нам виглядає, це буде реабілітація наших ветеранів. Тому що вони проходять зараз страшенні часи, коли круглодобово на них падають фосфор, касетні міни і так далі. Дуже тяжко їм потім приходити до себе. І от таких реабілітаційних центрів по Україні треба буде дуже багато. Роботи з облаштування центру військово-патріотичного виховання планують завершити до кінця літа. І вже тоді сюди зможуть приїжджати перші відвідувачі. Також у храмове свято у Кубаївці відбувся благодійний захід. Тут дякували нашим військовим за їхній патріотизм і захист від московського окупанта.